Сьогодні у Москві прощались з Борисом Німцовим. Віддати шану загиблому опозиціонеру прийшли тисячі людей. Приїхали навіть закордонні політики, а от Путін і Медведєв вирішили не з'являтися. Церемонія тривала 4 години. Люди вишикувались у понадкілометрову чергу. Наостанок усі скандували «Росія буде вільною», «Герої не вмирають» та аплодували політику. Нагадаю, Німцова убили минулої п'ятниці пізно ввечері за 200 метрів від Кремля на Большому Москворецькому мосту. Нині триває слідство, але поки безуспішно. Під аплодисменти та викрики «Герої не вмирають» ховають сьогодні російського опозиціонера Бориса Німцова. Від самого ранку біля Сахарівського центру у Москві сотні людей. Тут мало хто вірить у справедливе розслідування, втім сьогодні про це не говорять. Соратники Німцова згадують його як сміливу, щиру та безкорисливу людину. Кажуть, він взяв удар режиму на себе, втім йому так і не вдалося захистити росіян. Опозиціонери впевнені, його смерть ознаменує поворот в Росії. Це означає ескалацію війни всередині самої Росії. Тепер не лише в Україні, але й всередині нашої держави. Ще більше страху і репресій проти тих, хто не розділяє позицію Путіна. Його смерть показала. Люди, які хочуть знищити будь-яку думку, відміну від кремлівської, не зупиняться ні перед чим. Нікого з кремлівської верхівки на похороні не було, а світовою пресою покотилася думка, якщо російський президент взяв розслідування під особистий контроль, винних не знайдуть ніколи. Хоча слідчий комітет вже призначив винагороду – 3 мільйони рублів тому, хто надасть будь-яку інформацію про вбивцю. Головного свідка у цій справі, українку Ганну Дурицьку, яка перебувала із Німцовим у момент вбивства, нарешті відпустили додому. Втім, разом із підпискою про нерозголошення інформації та обіцянкою співпрацювати зі слідством. Російські політологи і журналісти говорять, розслідування справи могло зайняти 10 хвилин. Територія навколо Кремля просто нашпигована камерами. Але убивство Бориса Німцова в центрі Москви мало стати демонстративним і залякати усіх незгодних. Місце, де був вбитий Німцов, це місце, де живе російський президент. Там мільйони камер. Це найбезпечніше місце в Росії. Я не маю оптимістичних прогнозів щодо розслідування. Після смерті Німцова в його квартирі провели обшук. Зникла, зокрема, доповідь про російське вторгнення в Україну, яку політик от-от готувався опублікувати. За цей документ він, можливо, і поплатився життям, заявила російська правозахисниця Олена Васильєва, яка півроку збирала і передавала йому інформацію з Донбасу, зокрема, почути від полонених російських солдатів. Обіцяє, документ відновить і увесь світ побачить докази агресії путінського режиму до 40-х смерті Німцова. Наскільки мені відомо, цей матеріал він готував, починає з анексії Криму. Єдине спільне справа у нас – це демонтаж путінського режиму, цього преступного режиму, який мішає зараз жити всім нам, нашим країнам. Вбивство Німцова змусило світову громадськість заговорити про політичні переслідування та загрозу свободі слова в Росії. Президент США Обама каже, Москва свідомо винищує усі альтернативні джерела інформації, залишаючи лише державні. Це пояснює, чому агресія в Україні має підтримку населення. А канцлер Німеччини Ангела Меркель визнає, подолати утиски свободи слова в Росії буде непросто. Ми дуже хочемо бачити людей в Росії, які мають власну думку і не бояться її висловити. Але я розумію, цього дуже непросто досягти. Росіяни отримують інформацію з державних упереджених ЗМІ. Не знаю, як далеко зайде ця система, але точно бачу, що рівень прав і свобод Росії зараз нижчий, ніж 5 чи 10 років тому. В американській розвідці вже заявили, навіть не очікують розкриття справи Німцова. А методи роботи Путіна порівнюють зі сталінськими. Нема людини – нема проблеми. Тоді як офіційна Москва відзвітувала про активні слідчі дії та навіть призначила винагороду 3 мільйони рублів тому, хто надасть інформацію про вбивцю опозиціонера. Галина Каплан, Євгенія Овчинникова та Віталій Захаров. Факти ICTV.